я розпочав. Розпочалась та ситуація, яка зараз в світі. Ми беремо приклад зі всіх мирових світових оркестрів, які зараз переживають таку ж саму проблему, як і ми, що не можна збиратися, не можна грати великі, для великої кількості людей. Тому весь світ робить малі форми, і всі професійні колективи роблять брас-квінтети, дерев'яні квінтети, струнні квінтети, струнні квартети. Все це зараз на високій хвилі. І тому ми є виключеним. Ми теж робимо так, щоб бачили, що люди працюють, люди живуть, оркестр живе, всі працюють, тобто всі люди приймають участь, живуть цим.